Усіх вітаю, мене звуть Міла. Це у мене пакувальний папір, який залишився після отримання посилок. А це листики, які я зберегла в гліцеріні восени. З паперу роблю сторінки для блокнота. Ні в коєму разі не намагаюся зробити їх однакового розміру. От як є, так і буде. Хочеться додати піратського романтизму, тому я обробляю запальничкою краєчки сторінок. Все, що я зараз роблю, я роблю вперше. Ніколи не робила блокнот, ніколи не опалювала сторінки, щоб зробити їх старими, тому вся звазюкалась. Наступним етапом буде декорування дорого-багато. Беру акрилову золоту фарбу та трошки додаю її по тим самим краєчкам сторінок. Формую сторінки для подальшого їх зшивання. За допомогою лінійки ставлю крапки, де я буду робити проколи голкою. Переходимо до листиків. Краю маленькі квадратики, щоб приклеїти їх на папір. Це я буду робити обкладинку для блокноту. Треба її зробити міцну та щільну. Спеціального паперу чи картону у мене нема, тому я беру той самий пакувальний папір та склеюю його в декілька шарів. Коли я бачу, що мені вже достатньо буде міцності цієї майбутньої обкладинки, я починаю декорувати. Декорую квадратиками листиків. Повністю заповнюю полотно, намагаюся зробити неоднородним, щоб воно нагадувало мозаїку. У мене є залишки листиків, а саме її дуже красиві мережевні краєчки. Я їх додала по периметру обкладинки. Далі накриваю все плівкою, це силіконова або вінілова, або жидке скло. Так її може бути назва в магазині, де ви її будете купувати. А купити її можна в будівельному магазині, або в магазині для рукоділля, або в магазині, де продають скатертинки на стіл. Не треба брати товсту, обирайте таку, яка буде вам по товщині нагадувати обкладинку на книжку. Далі треба поставити на машинку пластикову лапку та все простягати зручним вам способом. Я дуже боюся нашкодити своїй роботі. Я не майстер стіпки, тому обираю прості прямі строчки. Відрізаю від плівки по периметру зайве та приклею її все на внутрішню сторону. Треба все приховати, щоб зробити охайним красивим край. Фіксую клеєм краї паперу та потім приховую внутрішній бік обкладинки. Машинку поставила голку номер 110 та прошиваю по периметру, фіксуючи обидва шари. Обережно згинаю обкладинку та прийшов час збирати блокнот. По крапкам, які я поставила для себе, зшиваю сторінки. Після того, як я зробила цю роботу, я узнала, що є такий шов під назвою памфлет. Але я не знаю, саме цей у мене шов чи ні. Якщо ви в цьому розбираєтеся, будь ласка, напишіть мені
правильно я зробила чи неправильно, але в будь-якому разі воно у мене все ж таки тримається. Та блокнот не розвалюється. Треба буде навчитися робити цей шов під дуже красивою назвою «Памфлет». Мені дуже подобається, як воно звучить. Залишки ниток я не відрізаю під корінь, тому що я подарувала цей блокнот. Та я хочу залишити йому шанс на довге життя, тому що обкладинка дуже гарно виглядає, дуже гарно зроблена. Та, мабуть, власниця цього блокноту захоче її далі використовувати. Коли вона вже всі сторінки використає, вона може їх зняти та поставити нові. Тому ниточку, як я сказала, не обрізала, а зафіксувала її налипкою. Додаю ще декілька таких налипок в одному стілі. Це дуже красиві дівчатка з квіточками, з соняшниками. Тут вони дуже до місця та виглядають в одному стілі з блокнотом. Давайте подивимося, що у нас вийшло, як виглядає блокнот та як виглядають сторінки. Золота фарба дуже прикрашає виріб. Я не жалкую, що додала її по краях сторінок, вони виглядають чудово. Дерев'яний гудзик та шкіряна петелька, теж в стилі блокноту. Я задоволена своєю роботою. Друзі, будь ласка, напишіть, як вам. Дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не забувайте, що у мене є ще канал, де я показую, як та що я шию. Усі посилання залишу вам в першому закріпленому коментарі. Друзі, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!